Ні світ, ні зоря, а вони вже на ногах. П'ятеро учасників ультрамарафону єдності «Сталевий гарт» на Монастирському острові готуються до забігу і 6-ї ранку. Попереду 500 кілометрів. Киянка Олена Шевченко 5 років бігає марафон. Каже, за добу здатна долати понад 200 кілометрів. Біг – це найдоступний вид спорту, який ви можете собі дозволити. Вдів кросовки і біжиш. Не обов'язково бігти 500 кілометрів, як професійні спортсмени, які до цього йдуть, звісно, не один рік. Ви можете вийти, пройти кілометр, пробігти 100 метрів ваші перші, 200-300 метрів. Можете бігти і йти. Це рух. Не сидіть, не лежіть на дивані. 34-річний Володимир Сковорода зі столиці за посадою рятувальник, а за покликом душі – марафонець. Уже рекордсмен Книги рекордів України. Спочатку я спробував пробігти 21 кілометр. У мене вийшло. Через рік все ж таки вирішив вийти на класичний марафон в повному бойовому спорядженні, яке важить близько 18 кілограм. І скажу, було тяжко, але я це зробив. А ось Андрій Ткачук із Закарпаття – абсолютний рекордсмен України в бігу протягом 24 і 48 годин. Щодня пробігає від 20 кілометрів. Секретів жодних, говорить Андрій. Для цього потрібно тільки тренуватися. Немає ніяких чудес, не буває. Щоденні тренування дають свої результати. Старт о 7-й ранку. Бігуни вирушають у путь. За 10 днів вони мають подолати 500 кілометрів. На їхньому шляху – Кам'янське, Кременчук, Світловодськ, Чигирин, Черкаси, Канів, Трипілля. Фініш ультрамарафону у Києві 24 серпня у День Незалежності. До марафону могли доєднатися всі, хто хотів підтримати бігунів. Ми збираємо найкращих ультрамарафонців України для того, щоб вони могли подолати дистанцію 500 кілометрів і цим продемонструвати приклад сили волі, незламності українців напередодні Дня Незалежності України. Забіг має і благодійну мету. Учасники збиратимуть кошти для українських військових. За них придбають обладнання, необхідне для передової. У 2021 році ультрамарафонці планують стартувати з Харкова. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».